вівторок, 19:30 на телеканалі «Нова Волинь» традиційно о цій порі передача «Тема дня». У студії працює журналіст Олена Чернуха. Радо вітаю всіх, хто разом з нами цієї пори. Сьогодні минає 100 днів після виборів в об'єднаних територіальних громадах. Тоді в області утворилося 19 громад. Чи дають раду їхні керівники владі та грошам, а також чи відбулися реальні зміни після об'єднання і що дало це об'єднання мешканцям? Про це будемо говорити сьогодні ввечері у темі дня. Раду представляє наших гостей. Це Василь Гром, консультант з бюджетних питань Асоціації міст України. Доброго вечора. Та Анатолій Пархомюк, директор Центру розвитку місцевого самоврядування в області. Добрий вечір. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі, чекаємо ваших запитань. За номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, набирайте 033-277-02-42 або ж ставте запитання через офіційну сторінку в мережі Facebook «Волинська регіональна дирекція». Ми працюємо у прямому ефірі. 100 днів тому, у неділю, 29 жовтня, в Україні відбулися місцеві вибори в 201 об'єднаній територіальній громаді. Ці вибори стали найбільшими за останні 2 роки. 19 громад утворилися на Волині. Тому найперше питання до вас, панове, навіщо громади об'єднуються, що це дає мешканцям? До мене. Ви визначайтеся, право вибору у вас є. Ну, процес об'єднання, він був неминучий, тому що ми знаємо досвід і європейських країн, і інших країн про те, що вони давним-давно вже об'єднались, от, і живуть краще, ніж живуть на Україні. Тому цей процес був закономірний, тому що ті повноваження, які мали територіальні громади, які ж вони були? Вони ж були тільки утримання сільської ради, так будемо говорити. Ні школи, ні дитячі садочки, ні заклади культури. Все це належало районній владі, районна влада справлялась через свої централізовані бухгалтерії. Тому що цей процес неминучий. І якщо є громада, є люди, вони повинні управляти тою інфраструктурою, тими закладами, які є на їх території. Тоді можна чекати якогось толку. Скажіть, будь ласка, об'єднання – це своєрідний захист від саме безперспективних і вимираючих сіл? Можна сказати, що і так, тому що ми бачимо вже по прикладах тих громад, які об'єдналися, що ті населені пункти, які увійшли до складу об'єднаних територіальних громад, сьогодні отримують і можливість фінансової підтримки, можливість розвивати свою територію, і де розумні керівники в об'єднаних територіальних громадах, то вони першочергово спрямовують свої фінансові ресурси саме на ті віддалені села, для того, щоб там зберегти життя в цих селах. 100 днів – це багато чи мало, щоб робити перші підсумки? Ну, підсумки потрібно робити по-любому. Ви спочатку задали питання про те, як же справляються із владою і грошима. То давайте спочатку скажемо, як справляються з владою, а потім будемо говорити за гроші. Я що маю на увазі? Коли відбулись вибори, тим більше виборів вже об'єднаної територіальної громади, перше завдання – це сформувати органи влади. Ну, якби вибори відбулись, рада здійснилась, рада вже обрана, так, треба обирати виконавчий комітет і треба обирати ті органи, які будуть працювати, які будуть виконувати ті виконавчі функції, які лягають сьогодні на територіальні громади. А я хочу нагадати. Значить, тут у нас буде освіта, тобто школи, дитячі садочки, культура, будинки культури, бібліотеки, клуби, медицина. Причому по закону медицина як первинна, так і вторинна ланка. Ну, це окреме питання. Медицина, ми, напевно, сьогодні його не будемо зачіпати. От. Але соціальний захист, територіальні центри – все це сьогодні в повноваженні. І хто цими органами має управляти? Звичайно, виконавчий орган, який буде здійснювати це керівництво. Тобто в особі сільського голови, як розпорядника бюджетних коштів, да, мають бути відповідні структурні підрозділи, як то. Відділ, який буде опікуватися культурою, освітою, ми його традиційно, Анатолій Іванович, формуємо як гуманітарний. Управління чи відділ, в залежності від того. Далі, фінансовий орган повинен бути. Не бухгалтерія, а фінансовий орган, тому що потрібно планувати бюджет, потрібно формувати перспективу. От.
і потрібно обліковувати це все. Тобто 100 днів – це достатній період, щоб увійти в курс справ і ознайомитись, приміром, голові своїми правами і обов'язками. І ще один аспект. 100 днів – це вже і гроші. Тому що початок нового бюджетного року, потрібно сформувати бюджет, потрібно подивитись, які це будуть фінансові ресурси, скільки їх буде і як вони будуть розподілені на ті всі повноваження, які сьогодні отримала громада. Я, можливо, трішечки добавлю. Справа в тім, що перед тими громадами, які створили вибори, в яких відбулися в жовтні місяці 2017 року, як ви сказали, їх було 19, постало три першочергових питання. Перше, вони повинні були провести організаційну сесію, де розробити ці всі органи управління, про які сказав Василь Андрійович. Другий момент – започаткувати процес реорганізації відповідної території і тих сільських рад, які вступили до об'єднаної територіальної громади. І третій етап – це прийняття бюджету. Це три таких виклики, які стояли перед об'єднаними територіальними громадами до нового року. До того часу, коли вони вже з 1 січня 2018 року вступили в свої повноваження, в тому числі і фінансові. Чи всі з 19 ОТГ, які були створені 100 днів тому, є спроможними на сьогодні? Так. Тільки рівень спроможності різний. Так, я також можу підтвердити, що вони є спроможні, оскільки вони прийняли бюджети. Так, вони прийняли бюджети, ці бюджети збалансовані. Щодо об'єднання, чи всіх ОТГ адміністративним центром є той населений пункт, який знаходиться близько в центрі самої територіальної громади? Чи всі, власне, виконували вимоги щодо об'єднання? Ну, інакше бути не могло, так, Анатолій Іванович? Тому що був визначений той адміністративний центр перспективним планом, і для цього адміністративного центру формувалася вже громада, доєднувалися. Так, в нас були дискусії навколо цього, на робочих групах, яка засідала в обласній державній адміністрації, приїжджали і представники об'єднаних громад, і дискусували, тому що не завжди погоджувалися, одна сільська рада погоджувалася на те, щоб перейти до іншої, але центри збереглися так, як вони були започатковані. Зараз модне таке популярне слово – стратегії розвитку. Чи зобов'язані, чи вже мають новостворені ці громади стратегії розвитку? І чи легко їх втілювати в життя, чи вони не завжди збігаються з реальними справами? Ну, чи всі громади мають, напевно, скаже більше Анатолій Іванович. А перед тим, як він скаже, я хочу сказати, що сьогодні бачити фінансову перспективу без стратегії розвитку – це є неможливо. Чому? Бачити потрібно мати, знати, куди має йти ця громада, якими ресурсами вона має, які ресурси вона буде мати, і що ж в цій громаді відбудеться. І не на один рік, як ми там формуємо би, звично, да? Бюджет затвердили на рік і все. Повинні формувати як мінімум на 3 роки, 5, а далі і 7, і більше років. Стратегія має бути і на 10, 15, 30 років. Ну, стратегія розвитку для об'єднаних територіальних громад – це для України новий інструмент регіонального розвитку. Хоча для європейських країн вони вже декілька циклів цього стратегічного планування пройшли. І тому на сьогодні громади зацікавлені в розробці стратегії, і вони тільки стратегія не пишеться за 100 днів, і тим більше, коли громади вступили в повноваження з 1 січня, то десь з практики, з досвіду це півроку, 6-7 місяців для того, щоб підготувати якісну стратегію. Адже до розробки стратегії мають бути залучені всі мешканці об'єднаної територіальної громади, щоб вони знали, що ж відбувається на їх території. І стратегія, як я вже сказав, що це той інструмент, який дає можливість планувати все, в тому числі і бюджет. Ми найближчим часом маємо, вже сьогодні задекларували, що маємо переходити на трьохрічне бюджетне планування, тобто перспективне бюджетне планування. В реаліях України це можливо? Це можливо. Коли готується стратегія розвитку, визначаються відповідно стратегічні цілі, визначаються операційні цілі. З операційних цілей випливають завдання. А ці завдання перетворюються в проекти. І саме ці проекти і програми потім стають інструментом для формування бюджету, тому що дуже просто в такий спосіб тоді управляти. Ну, ми ж йдемо в Європу. Сьогодні це підтвердила Верховна Рада, передбачила в своєму плані роботи європейські закони. А Європейський Союз формує свою бюджетну стратегію на 7 років. І формує її давно.
І це не значить, що вона вже сформована і її не можна там вносити зміни. Але вносити зміни – це має бути ціла процедура. А в нас від бюджету до бюджету політики будують свої плани. У нас область досі живе без бюджету, ухвалено. Ну, дасть Бог, на цьому тижні буде. Так. Дасть Бог, на цьому тижні буде. Це, ну, це ненормально. Якщо чесно, один бюджет держави, обласний, який на сьогоднішній день не затверджений. От, так що до семирічок. Це колись і при Радянському Союзі були п'ятирічки і семирічки. Але Європейський Союз саме вибрав модель стратегічного бюджетного планування 7 років. Є 6 компонентів, напрямів цього розвитку. От, і на 7 років розписано, що в Європейському Союзі буде в яких країнах зроблено за кошти європейського бюджету. От і кожен вже розраховує, що він буде мати, які проекти він має подавати і так далі. Під це вже підв'язується стратегія розвитку держави і їхніх територіальних громад. Голови ОТГ, наскільки той, хто нині керує громадою об'єднаною, наскільки від нього залежить спроможність громад? Напевно, що в першу чергу голова об'єднаної територіальної громади має приймати рішення не сам по собі, він має в співпраці із депутатським корпусом, тому що депутати представляють інтереси мешканців в Раді. Можемо констатувати, що на сьогодні дійсно ще поки є проблеми із, будемо так говорити, розумінням депутатів сільських селищних рад своїх повноважень. Вони не звикли ще до тих повноважень, вони їх не до кінця розуміють і не до кінця знають свої права. Тому переважно вся відповідальність лягає на голів об'єднаних територіальних громад. Але хочу зауважити, що голови теж вчаться, вони постійно звертаються до нас з запитаннями, ми їм надаємо консультації, і від них в першу чергу, напевно, залежить від того, куди він поведе свою громаду як лідер. Ви теж так? Ну, як залежить від голови, я приведу пару прикладів. Значить, ми маємо, ви анонсували 19 територіальних громад, які вже, от, скажімо... За цей час встигли прославитися окремі? Так от, давайте ми розглянемо. От дивіться, розумію. Значить, одні територіальні громади дещо повільніше там вирішують питання, як їм організувати владу, передають свої функції тим органам, які продовжують виконувати одні там на 3 місяці, одні на півроку, одні до завершення навчального року. А є територіальні громади, які утворилися в минулому році, прийшли вибори, і вони з 1 січня почали платити заробітну плату уже своїм працівникам самостійно. Тобто є господи. Це, допустим, там Вишнів, це Баратин, це хто там у нас ще? Ну, є. А є, щоб передавали, ну, це нормальний, закономірний процес, але від голови залежить. Розробив структуру, швиденько утворили органи, виконавчі органи, і приступили до виконання того, чого їм належить по закону. Створення Колківської об'єднаної територіальної громади довгий час гальмувалося. І це попри те, що Маневицький район найбільший в області. Разом з владою грошима новостворений ОТГ голова отримав і величезну відповідальність, і велику кількість проблем минулих років. Наш спеціальний репортаж. Колківська громада об'єднала навколо себе 6 сіл лише у жовтні 2017-го. Ми вагалися довго якийсь період йти нам по шляху. Можливо, ми не в перший вагон сіли того потяга, але і не в останній. Цього року бюджет Колківської громади – 73 мільйони, разом з субвенціями і дотаціями. До об'єднання село мало в 10 разів менше – лише 7,5 мільйонів власних коштів. Основний заробіток громади – податок на доходи з фізичних осіб. Попри фінансову самостійність, Олександр Полінкевич вже говорить про оптимізацію закладів освіти, яких на території Колківської громади є 11. Є у нас такі школи невеличкі, ми бачимо, де потрібно приймати рішення, тому що приміщення такі, які не задовольняють в окремих селах. Сьогодні ті вимоги, які є, але ми не будемо спочарувати, будемо спільно вирішувати питання, вивчати, тому що не просто школу закрити. Серед інших проблем колківчан – бездоріжжя і слабке транспортне сполучення, а ще майбутнє райлікарні, яку вдалося тимчасово відстояти. 12 років була за кордоном, бачила, як люди живуть краще, і обідно за те, що наше селище котиться донизу. Ми бачимо, навколо села розвиваються.
В районі зміни є, ми їх не бачимо. Гроші діваються, всі осідають по кишенях. Не думаю, що ж це якийсь буде особливий результат від цих змін. Можливо, але це, напевно, не при нашій владі. Завжди були залежні від Маневич. Маневичі забирали завжди наші кошти. У нас дуже велике болюче питання – це питання лікарні. Ще в нас питання в тому, що в нас було дуже багато організацій, були заводи. На сьогоднішній день наша молодь не має де працювати. Більшість її знаходяться в Польщі. Це програма «Тема дня» на каналі «Нова Волинь». Ми працюємо у прямому ефірі, підбиваємо перші підсумки роботи ОТГ за 100 днів після виборів. Колківська ОТГ – одне з непростих, де довгий час не було власне бажання окремих структур, щоб створилася громада. Що зараз? Ну, Колки – це, можна сказати, невеличкий район-громада. А район-громада – це властиві всі функції, весь спектр функцій. І пан Пілінкевич зачепив питання, там, оптимізація мережі і так далі. Я повинен сказати, це все має відбутись рано чи пізно. Ми повинні свідомо це знати, що діти мають навчатись в нормальних школах, вони там мають мати нормальний навчальний процес, дозвілля і так далі. От. Разом з тим, ми сьогодні маємо новий закон про освіту, який, ну, я б не сказав, там, що зовсім вже міняє галузь освіти, але кардинально змінює. Чого вартує фінансова автономія і самостійність закладів освіти? Це потрібно пережити, і до цього ми маємо прийти, тому що так працює весь світ. Тому в Полінкевича будуть багато питань, які він буде вирішувати, вони будуть цікаві питання. І той пан Любомир, який говорив, що значить, він там не бачить перспективи, я надіюсь, що він десь через півроку, можливо, через рік змінить свою думку. Ну, я можу єдине тільки додати, що тепер територіальні громади, які об'єдналися, в тому числі і Колки, будуть зацікавлені в тому, щоб на їх території збирався податок з доходів фізичних осіб. Якщо вони раніше не відчували в цьому потреби, бо за все відповідав район, то тепер голова громади, і це не тільки в Колках, а скрізь, він безпосередньо кровно зацікавлений, щоб на їх території і створювати умови для розвитку підприємницької діяльності, відповідно збільшувати кількість робочих місць, відповідно залишати податки для того, щоб потім і в тому числі ті самі дороги робити, і соціальну сферу забезпечувати. А питання оптимізації, чи це закладів охорони здоров'я, чи культури, чи освіти, погоджуюся, воно рано чи пізно мусить бути, тому що не може бути такої різниці на утримання одного учня в одній школі 50-40 тисяч, а в другій 10-20 тисяч. І при тому, що там, де менше видатків, то освіта якісніша і результати освітянські набагато кращі. Бачачи за спеціального репортажу з Колок, що фінансово в десятеро більше грошей тепер на громаду має от саме Колківська громада. Бюджети громад насправді достатньо мають гроші і тепер стають фінансово незалежними і самостійними. Громадам дані інструменти здобуття своїх доходів. І в продовження того, що говорив Анатолій Іванович, хто сьогодні з керівників територіальних громад вважає, що надалі основним джерелом податку з доходів фізичних осіб буде бюджетна сфера, тобто гроші з бюджету, вчителю на заробітну плату, вчитель з заробітної плати в бюджет. Це життя в нікуди. Має працювати підприємництво. Має створюватись додана вартість. Без доданої вартості ми нічого не варті в тій державі. Тобто має бути виробництво, мають люди працювати, отримувати заробітну плату, платити в бюджет мають працівники, люди мають купити ту продукцію, заплатити податок на додану вартість, от тоді буде життя. Тобто я до чого закликаю? Я закликаю керівників територіальних громад для того, щоб вони створювали сприятливе середовище для розвитку бізнесу. От тоді буде громада, тоді буде бюджет, тоді будуть статки і люди не будуть сумніватись в перспективі такої громади.
Великі гроші, велика відповідальність. Хто тепер має вирішувати, на що спрямувати кошти? На освітлення, на дороги, на ремонт шкіл? Це голови самостійно? Ні. Закон для всіх один. Бюджет розробляє виконавчий орган, його схвалює і затверджує рада, і сільський голова є вже розпорядником тих коштів по напрямках, визначених радою. Так каже закон України про місцеве самоврядування. Ніхто нічого більше придумати не може. Персональна відповідальність голови за використання коштів бюджету разом із своїми головними розпорядниками коштів і одержувачами коштів. І для того, щоб громада побачила результати, як ці фінанси працюють на території громади, то ми повернемося до того, що в першу чергу треба подумати про стратегію розвитку громади і залучити максимальну кількість людей до обговорення цієї стратегії, щоб люди знали, що їх чекає. Тобто люди брали активну участь. Так, щоб брали активну участь. Ще одне цікаве дуже питання. Зарплати головам ОТГ. Це по совісті вони самі собі призначають чи за бажанням? Ні. Є постанова Кабінету міністрів України, номер 268, от з такими от додатками. Там є визначений посадовий оклад сільського, селищного, міського голови, в залежності від групи, в залежності від кількості населення. Сільський голова разом із своєю радою, разом з радою, не скажемо своєю радою, да, він буде встановлювати заохочувальні доплати, премії, там інші надбавки. Зарплата формується так. Посадовий оклад для місцевого самоврядування, надбавка за стаж, надбавка за ранг – це є обов'язкові виплати. Все інше – будь ласка. Маєш гроші – платиш. Чи обов'язково залучення інвестицій? Чи вистачатиме головам тих коштів, які нині дає держава? Чи є вже між головами новостворених ОТГ конкуренція за залучення інвестицій? Що є варіант без інвестицій? Можливо, комусь достатньо тих грошей, які є? Ну навіть якщо їх нема, так інвестиції стають в ранг великої ваги. Ну, тому що навіть якщо є гроші, то інвестиційні кошти, бюджетні кошти, кошти на договірних засадах, сьогодні потрібно використовувати всі механізми, які є сьогодні в світі. Ви ж подивіться, от якщо ми візьмемо Польщу, та? Казалось би, там так само є районний бюджет, гмінний, цей повіту, воєводство бюджет, як в нас обласний, і гмінний бюджет, як в нас сільський, селищний і так далі. Та? Всі навіть бюджетні кошти працюють на договірних засадах. Там нема такого, що я фінансую, укладається договір, передбачається в бюджеті, і кожен виконує свою функцію. Так і ми будемо робити. Ну, перше, і плюс чого, інвестиції. Голови громад мають думати над залученням інвестицій. Навіть в нас є такі громади, які мають досить достатній рівень доходів на душу населення, і вони ще віддають до державного бюджету із своїх прибутків, тих, які вони колись взяли ці інвестиції, вони ще віддають. З однієї сторони, це ніби якби не зацікавлює громаду більше заробляти, але з іншої сторони, це рівень доходів буде кожен рік, я маю надію, що він буде збільшуватися, і ці кошти все рівно будуть залишатися в об'єднаній громаді для реалізації тих всіх проєктів, які вона задумала. Ну, Анатолій Іванович, він розглядає питання з погляду перспективи розвитку і так далі, що от все, що на території громади є, вона має їх мати в своїй власності. Ну, далеко це не так, а той, хто не має, то треба йому звідки взяти? Звідки так, взяти? Треба, значить, допоміг, самого багатого, якому повезло, що він біля Луцька, має там, допустимо, Кромберг-Шуберт, другий має Модерн-Експо, потрібно зістригти з нього чуть-чуть, так? І оце зістрижене віддати Велим чи там іншим територіальним громадам. Політика, тобто політика дотації, вона є в усьому світі, так. Це не тільки в нас. Процес міжбюджетного вирівнювання, він, це світ так живе. Транспортне сполучення в селах у нас далеко не найкраще. Тепер в об'єднаних громадах створювати приміські маршрути можуть самі голови ОТГ на прохання мешканців, чи все ж таки дозволи треба брати в облдержадміністрації? Ну, я вже трошки від цього відійшов. Можливо, ну, я скажу так, що в повноваженнях об'єднаних територіальних громад є транспортна інфраструктура. Тобто вони, якщо мають можливість і є
така змога, є якісь гроші. надавачі послуг. Тут, якщо ми говоримо про транспортну інфраструктуру перевезення, які стосуються громади, то вони можуть оголошувати конкурси, тендери. Ті, які ж стосуються міжрайонних, там, між громадами перевезень в області, це вже компетенція іншого рівня, чи району, чи області. Тому тут громади мають таку можливість. Але чи вони на сьогодні готові до такого? Тому що дороги, ви знаєте, що скільки б туди надавали, на сьогодні жодна громада тими надходженнями, які вона має, не вирішить проблеми дорожньої інфраструктури. Тут мусить бути тільки державна допомога. Частково так, якісь дороги місцевого значення, вони десь щось доремонтовують. І ми маємо такі приклади вже за тих 2 роки. А от вже стратегічні напрямки, там, де треба серйозне капіталовкладення, це мусить бути спільна робота і області, і району, який на сьогодні ще є, ну, і надалі буде, тільки не в тому форматі, і об'єднаної територіальної громади. Землі гроші громади. Землі поза межами населених пунктів у розпорядженні Волинських громад, а це майже 30 тисяч гектарів. Які перспективи і небезпеки відкриває, якщо коротко, власне, ця новація? Тоді Іванович починає. Ну тут поки що дуже складно ще говорити, бо тільки буквально на днях було проголошено той алгоритм, за яким мають об'єднані територіальні громади отримувати в своє розпорядження землі поза межами населених пунктів. І на сьогодні ті структури, які уповноважені на здійснення такої роботи, це Держгеокадастр, відповідно, вони проводять, починають проводити таку роботу. Зрозуміло, що земля – це також дуже цінний, не тільки не з точки зору сільського господарства, а загалом ресурс для об'єднаної територіальної громади. Всі субвенції, які розраховуються, вони враховують площу територіальної громади. Тому наші теперішні ОТГ, вони тут перебувають в конкуренції навіть за те, щоб ще когось до себе доєднати. Ті населені пункти, які десь не визначилися з приєднанням, вони будуть за них конкурувати. І таке вже на сьогодні є, що пропонують одні, пропонують другі, а вже той населений пункт вибирає. Тому що земля – важливий ресурс, і якщо вона буде передана, наскільки я пам'ятаю, до кінця року мають ці процедури якби бути завершені, але вони тільки на початковому етапі. Процес неминучий. Віддали податок з доходів фізичних осіб, да? Віддадуть і доходи по землі. Ну, не може бути так, щоб тільки в межах населеного пункту, да? І територіальна громада від територіальної між межами належала комусь. Це, Василь Андрійович, так як в хаті живеш, за поріг вийшов, а на дворі в тебе хтось другий хазяйнує. Ні, ну стежки якось нема де проложити. Ну ви мені вибачте, так не може бути. А земля – це один із тих видів, який дає сьогодні стабільний дохід. Це майнові податки. Наш час добігає кінця, на жаль. Тому останнє запитання коротко. Нині площа усіх вже створених об'єднаних громад займає майже половину території Волині. Що далі ваше бачення? Об'єднувати далі. Процес буде продовжуватися, будемо займатися далі об'єднанням. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за розмову. Нагадаю, що сьогодні ввечері ви дивилися передачу «Тема дня», у якій ми підбивали перші підсумки роботи ОТГ після 100 днів виборів. У студії для вас працювала журналістка Олена Чернуха. Гарного вам вечора, на все добре, до побачення.